Частинка Франції у серці Львова. Понад 2 тисячі виробів декору. Усі від французьких брендів. Зібрано у новому магазині «Family Decor». Це незвичайний магазин, у якому купують речі. Це арт-простір з особливою атмосферою французького шарму. Все це французькі бренди, французький продукт. І нічого аналогічного у Львові немає. Марсельське мило, секрет якого зберігся зі 16 століття, на основі оливкової олії та натуральних складників. Парфумовані свічки зі смачними запахами, а ще унікальний текстиль, кераміка та посуд з особливою технікою висушування емалі і навіть справжні французькі букети. Усе це покликано створити затишок французького помешкання. Помагаємо жінкам створювати такий уют в домі, щоб із дому не хотілося нікуди уходити. Основна концепція Family Decor'у – збереження сімейних цінностей та створення домашнього затишку. Львівський магазин матиме свою особливість. Тут постійно відбуватимуться майстер-класи, а покупців зустрічатимуть кавою, чаєм та печивом. До речі, особливу атмосферу львівського Family Decor'у уже відчула відома українська телеведуча Юлія Литвиненко, ставши однією із перших покупців.